У Коломиї відбудеться творча здибанка 27 квітня у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття можна буде ознайомитися з творчістю майстрів і майстринь, які працюють у різних стилях і техніках, а також придбати дизайнерські творчі вироби. Організатори запрошують охочих митців долучитися до дійства. Деталі розповіла ініціаторка та співорганізаторка творчої здибанки у Коломиї. Є Ольга Король. Ольга Король – ініціаторка та співорганізаторка творчої здибанки у Коломиї. Цей захід вже не вперше відбуватиметься у писанковому місті і традиційно збере майстрів, які демонструватимуть ексклюзивні речі ручної роботи. У нас будуть іграшки ручної роботи, різноманітні. Це буде і текстильні ляльки, і в'язані різними методами. Будуть ще певні якісь вироби з бісеру, вишивка буде. У нас творчі дівчата, які займаються таким, як то кажуть, дизайном, то будуть якісь представляти свої роботи. Цьогоріч творчу здибанку присвячують Великодню і великоднім традиціям, продовжує Ольга Король. Це буде якраз перед вербною неділею, щоб до Великодня це встигли якісь, можливо, будуть трошки великодніх якихось прикрас, там іграшок. У нас навіть буде тема – це гаївки. І цього року ми будемо в таких національному такому одязі. Ну, бажано, я так думаю, постараємося в такому старому, щоб це був старий український стрій. Запрошують долучитись до творчої здибанки не лише коломиян та гостей міста, а й майстрів, які готові презентувати свої вироби та поспілкуватись. Адже насамперед ідея творчої здибанки – це знайомство та спілкування творчих людей. Ми завжди відкриті для всіх, тому що до нас часто приєднуються з інших міст, нас знаходять, ми знаходимо людей, тому що це завжди цікаве якесь спілкування, це цікавий досвід для всіх. Також до нас є не тільки ті, хто беруть участь постійно в нашій творчій здибанці, також у нас є ті, хто приходять до нас, наші гості, які є пошановувачами деяких видів мистецтва там, чи якихось виробів. На творчій здибанці відвідувачі можуть не лише придбати оригінальні речі та ознайомитись із творчістю майстрів. Також організатори готують тематичну фотозону та майстер-класи. Відбудеться захід 27 квітня у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.